Питання покращення умов Центру реабілітації дітей-інвалідів, ремонт і розширення приміщення, збільшення штату працівників підняли громадські активісти, батьки вихованців та директор центру Тетяна Осадчук на сесії міської ради перед депутатами. Перше, це потрібно нам в оренду надати ці приміщення. Друге, нам потрібно зробити утеплення підлоги, поставити металопластикові вікна і хотіло, що можна збільшити ставки для того, щоб спеціаліста був свій кабінет. За той період часу діти-інваліди збільшилися. Ми вас дуже просимо, надайте допомогу нашим дітям в покращенні умов і в покращенні медичного персоналу. Щоб ви розуміли, там немає умов, щоб здійснювати ту реабілітацію. Спеціалісти ходять, я кажу, вони волонтери. Наскільки важко з такими дітками працювати, а вони працюють по півставки. Хіба там за ті кошти можна з такою дитиною дійсно надати реабілітацію? Але вони і працюють понад умови для того, щоб допомогти діткам. Директор центру Тетяна Осадчук назвала суму, яка потрібна – 187 тисяч гривень. Сума, яка виведена саме в рішення – це 187 тисяч. Сьогодні ми можемо зробити ті пропозиції, які внесені в це рішення. Колись кімнату у 25 метрів квадратних надали в користування центру реабілітації працівники медичної галузі. А сьогодні розширення, про яке просить Тетяна Осадчук, саме у межах цього приміщення неможливе, відповідають їй з ряду об'єктивних причин. Ми з Тетяною Миколаївною про це говорили, що про розширення не може бути мови. Чому? Розказую. Стоїть питання зараз – закриття дитячої поліклініки. І потрібно центр, який сьогодні існує, нам надавати більше послуг, ніж сьогодні є. Але над цим думали. Депутатська комісія спочатку розглядала як варіант перенесення кабінету БЦЖ. Проте цей варіант виявився не найкращим. Вирішувати питання перенесення БЦЖ в тут диспансер. Я хочу когось запитати, хто сьогодні хоче свою дитину ввести в тут диспансер, який сьогодні в пристосованому приміщенні на проведення щеплення. Центр буде працювати і має, заспокоїла батьків секретар міської ради Юлія Левтер. Було таке рішення прийнято допомогти вам. Вам було тоді озвучено, щоб ви склали новий кошторис. У приміщенні реабілітаційного центру взимку дуже холодно, тому прозвучала пропозиція замінити не тільки 7 вікон, а усі без винятку. Включити його, але передбачити кошти на весь на заміну вікон в цьому приміщенні. І це буде правильно. Депутати міської ради проголосували за виділення коштів на ремонт відділення реабілітації у сумі 300 тисяч гривень, а заодно на перспективу доручили відділу комунального майна шукати для Центру соціальної реабілітації, де є директором Тетяна Осадчук, інше приміщення. 2 заклади в одному приміщенні на одній території нічого доброго не несе. Ні для дітей. Наше головне завдання – надати дітям кращу послугу, створити нормальні умови. І я пропоную саме такий підхід. Було взято до уваги і питання збільшення штату або ставок працівників, які працювали на півставки. Дітям, які займаються в даному центрі, обов'язково потрібно додатково ввести посади логопеда, масажиста, дефектолога і реабілітолога. Обов'язково. Прийняли рішення про виділення коштів. Раз. Друге питання. Вирішити приміщення. 2. І третє питання – ввести ті посади, про які сказала Валентина Васильівна. 3. Такий алгоритм. Підтримується? Депутати міської ради підтримали усі 3 пропозиції, що стосуються Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів.